Погладити робота собаку, покерувати автомобілем у віртуальній реальності та узяти участь у цікавих майстер-класах можна у сучасному робопарку у Києві. Організатори з Білорусі привезли 52 сучасних робота в один із ТРЦ столиці. Що найбільше вражає юних глядачів та чому дорослим буває цікавіше, ніж дітворі – дивіться у сюжеті. Допитливих дітей з усього Києва та їх батьків зібрала інтерактивна виставка з Білорусі «Робопарк». На понад тисячі квадратних метрів організатори зібрали найсучасніших роботів з усього світу. Найбільше сучасних експонатів привезли зі Сполучених Штатів Америки та Японії. Проте на виставці є й вітчизняні роботи. Починали ми з самих простих роботів. И уже все постепенно. Вот тоже у нас есть Космовектор. Это Вектор, это уже новая версия. Раньше была Космо. Не такой там немножечко интереснее, но все равно интересный робот. Сейчас он уже у нас получше, усовершенствованная модель. Постоянно обновляем какие-то роботы. Вышла новая модель. Стараемся как можно быстрее купить новую модель этого робота. Поспілкуватись з роботами прийшов і допитливий Єгор. 13-річний хлопець про сучасні технології багато читав у енциклопедіях. І один раз навіть був на схожій виставці. Проте, зізнається, робопарк вражає своїми масштабами та підходом. Адже екскурсоводи приділяють увагу кожному відвідувачеві. Є дещо цікаво. До прикладу, я вперше дізнався, що є такі кішки, робокішки та або робопес. Ще? Те, що я знаю тут, це ці робот і Дарт Вейдер. Найбільше сподобалось Єгорові, що з усіма експонатами можна взаємодіяти. Розмовляти, запитувати чи розповідати, малювати та навіть гладити. Іноді роботи навіть влаштовують невелику дискотеку у роботеатрі. Діти везде однакові. Що в Білорусі, що в Україні. Всі хочуть робота потрогати. У нас, слава Богу, інтерактивна виставка, і всіх роботів трогати абсолютно можна. І навіть потрібно цих роботів трогати, як-то управляти їм, взаємодіяти. Адміністратор додає, що на виставці цікаво не тільки дітям, а й дорослим, адже різні експонати подобаються людям різного віку. Саме головне ціль і місія виставки, щоб порадувати людей, щоб сім'ї приходили. У нас також различные роботы как для самых-самых маленьких есть, так уже постарше, и для даже взрослых есть у нас локации, чтобы всем было интересно на выставке, не только детям или не только взрослым, а вся семья пришла и хорошо провела время. Робопарк буде чекати відвідувачів столиці аж до початку липня у ТРЦ на проспекті Степана Бандери, а після того мандруватиме іншими великими містами України. Виставка працює щодня з 10 ранку до 9 вечора з дотриманням усіх карантинних вимог. Пораджу сходити сюди, якщо там цікаво щось подивитися, якщо їм цікавлять якісь роботи, або просто пограти трішки в гру. Юлія Рибчинська, Дмитро Буднюк, новини «Правда тут».